Дмитро Лінько, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні українці, я прошу хвилину вашої уваги, щоб звернути всю увагу і правоохоронних органів, і вас всіх до того свавілля, яке трапилося кілька днів тому під боком тут, під Києвом, в Пущі Водиці, під боком влади, під боком київської влади, під боком правоохоронних органів. Я прошу секретаріат показати зараз відео рейдерського нападу на пансіонат «Джерело», де ж проживає 200 переселенців, 60 з яких діти, 5 з яких грудні діти. Рейдери сьогодні виганяють їх з будинку, де вони проживають вже 3 роки. І ми бачимо, як рейдери в жовтих маніжках, вони вибивають скло. Одна з людей була, постраждала, бабуся. Там зараз відео без звуку, тому що дуже багато ненормативної лексики. Люди 2 роки вже живуть без тепла. 5 днів до цього нападу вони жили без електроенергії. «Київенерго» вимкнуло їм електроенергію за запитом рейдера Гоманая, який належить до колишніх регіоналів і банди Януковича, які намагаються вигнати сьогодні вимушених переселенців. Я звертаюся до правоохоронних органів, до міністра внутрішніх справ, до київського міського голови Віталія Кличка з вимогою припинити подібні атаки на переселенців, з вимогою повернути пансіонат «Джерело» до державної влади, тому що ми зробили всі запити в Фонд державного майна, до Київської міської ради. Жодних документів на передачу комунального підприємства «Пансіонат «Джерело» до рук приватних не було. Це було зроблено через незрозуміле рішення суду. Я хочу звернути увагу всіх вас, владу і уряд, до тієї проблеми переселенців, яких сьогодні в Україні майже 2 мільйони, які живуть де-інде, які не мають постійного житла, розробити програму. Радикальна партія щороку вимагає розробити програму допомоги переселенцям, фінансування будівництва житла для переселенців. Тому що ті копійки, які були виділені в цьому році, абсолютно недостатньо для того, щоб люди могли жити, працювати, щоб ми допомогли їм, українцям, які через війну, через агресію вимушені тинятися по квартирах, по отаких пансіонатах, і їх після цього ще й виганяють рейдери, і правоохоронні органи їх не захищають. Радикальна партія вимагає захисту для вимушених переселенців. Це наші українці, яким, якщо ми відвернемося від них, якщо ми забудемо, а сьогодні в залі майже ніхто не згадує про них, не згадує про їхні проблеми, про те, що їм немає де лікуватися, немає заробітної плати, діти у цьому пансіонаті харчуються з... На дровах їм готують їжу, 5 грудних дітей. Тому я прошу вважати мій виступ зверненням до правоохоронних органів негайно відреагувати на цю кричущу ситуацію свавілля, припинити рейдерські атаки. І від уряду Радикальна партія вимагає розробити цільову програму щодо забезпечення соціальних... Дякуємо. Час на виступи завершено. Дякуємо, колеги.